Доброго ранку. Сьогодні четвер, 19 липня, 7:30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Студія ведуча Світлана Поробок. Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич повідомила, за ніч народилося 9 дітей – 4 хлопчики та 5 дівчаток, з них одна двійня. Найбільша вага немовляти – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. За минулу ніч, повідомляє речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. На трасі М-12 на повороті на село Шумівці автомобіль «Ауді» втрапив в яму, від чого легковик зазнав механічних пошкоджень. Патрульні виявили, що авто з перебитими номерами кузова на вулиці Толстого, 2/1, за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц», яким кермував водій 1988 року народження. При перевірці документів патрульні виявили розбіжності зазначених даних із даними в базі поліції. За словами речника управління патрульної поліції в області, свідоцтво про реєстрацію було підробним. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 43 виклики. Більшість з них – за порушення тиші, розпиття алкоголю у громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Це невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнуті ремені безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Сьогодні в обласному центрі прощатимуться із військовослужбовцем Іваном Мельником. Про це повідомила координатор обласного центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Нагадаю, військовий з Хмельницького загинув позавчора зранку під час виконання бойового завдання. 40-річний контрактник Іван Мельник служив у 14-й окремій механізованій бригаді. Прощання з бійцем відбудеться сьогодні о 14-й годині в Хмельницькій міській ритуальній службі за адресою Толстого, 5/1. Сьогодні у Хмельницькому з 12-ї години до опівночі можливі перебої з холодним водопостачанням. Про це повідомив інженер із зв'язків з громадськістю комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. Причина ймовірних перебоїв пов'язана з плановим ремонтом однієї з насосних станцій Чернилівського водозабору. Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, парковка розвантажить вулицю Староміську, бо саме там люди, які приїхали до парку відпочивати, зараз залишають свої автомобілі. Розташують стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Це буде екопарковка, каже Василь Новачок. Це, я вважаю, нормальна європейська практика для того, щоб облаштовувати паркомісця для відвідувачів. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунальному підприємству «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Ефір на каналі «Поділяцент» продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.